Це людина непритомнена. Ми навіть не знаємо, чи він живий. Відійдіть, будь ласка, відійдіть. Відійдіть, будь ласка. Вірнієнко, моя фамілія. Отойдіть! Рука його обирає. Рука, це бере. Я нагадую, ми ведемо пряму трансляцію з міста подій. Все, да, вже дійсно. Так, дивіться, наразі ми знаходимося в Маріїнському парку. На кріші зараз немає. Казали, на крішах є хто. Ну, бачимо, що немає. Зараз немає нікого. А дивіться, бачите? Хтось... Заходять люди туди. Бачите, хтось, там бачите, є. Давайте туди зайдемо. Курточку вчепив. Давайте. Зайдемо, спитаємо, що у вас у проти. Тут нормально, бачите, все. Понівечено і така стрільба. Ого. Ага, а що це ви хотіли зайти і забули, як двері відкриваються? Шановний. І що, так і будете тут стояти? Нам цікавенько на розвиток подій подивимося. Доброго дня. Воно вам не цікаво. Воно вам дійсно. Ви можете подивити на трофеї. Це все трофеї, те, що у мене є. І от ці книжечки теж? Ні, книжечки – це моє лічне. Моцарт, ви прийшли з Моцартом, так? Так. Ні, мені просто... Не місті одиніс. Книжку і подивіться. Преса повинна бути. Без преси нічого не дає, дивіться. Хлопці в спортивній формі були, а тут виходять. Бачите, витягли наші хлопці Беркута. Витягли бронежилет захисного кольору з цього під'їзду. Господи милосердний. Почекайте, а ви що, Беркутів захищаєте? Кого? Беркутов? Ми самі себе захищаємо, тому що к нам прийшли, а не ми прийшли. Це людина з антимайдану, бачиш, я тобі, я вже з ним знайома. Він давав мені інтерв'ю. Хто до вас прийшов, що ви кажете, до вас прийшли? Ви знаєте, у вас тут квартира, що до вас прийшли? Так, ко мені прийшли. До вас прийшли. Так, цього хлопця краще не чіпати. Я не хочу, тому що ви задають провокаційні питання, no. Добре, я вам не буду задавати ніяких. Ні, я бачила його ще до протистояння, він вже тоді був такий трошки на адреналіні, а зараз я думаю, що... Ще більше. Ну так. Да. У нього вже є трофеї. Але ж дивіться, хлопці захищають цього, а туди Беркута виходить. Ну ні, це люди з антимайдану. Це люди з антимайдану. Ні, ну я розумію, ну а чого?